Ранок 30-річного падре Сержа розпочинається з запису блогу. Знімає їх священник у дворі церкви Успення Пресвятої Богородиці в Тернополі, де він і служить. Блог почався з ідеї. Взагалі всі добрі речі вони починаються з доброї ідеї, з доброї думки. Колись у нас був курс з медіакомунікації для молодих священників, і я приїхав туди зі своєю старенькою фотокамерою. Ось і рішив зазняти невеличкий блог, так попрактикуватися просто сходу. І це був блог про монахів. Називався він «Чому не всі монахи є монахами?». Привіт, друзі, з вами Падре Серж, і сьогодні хотів би поговорити з вами про монашество. І перша новина, яка має розірвати вам мозок, я не монах. В чому сенс? Я пояснив там, що є монахи-затворники, є монахи-місіонери, тобто є різні люди, які живуть богопосвяченим життям, щоб люди якось так ширше сприймали взагалі людину в рясі. І ось, людям сподобалось. Зараз на сторінку Падре Сержа в Ютубі підписані більше 13 тисяч людей. Бог творить людину чоловіком і жінкою, значить творить статевою істотою і творить її в тілі. І те, що творить Господь, є добрим. І взагалі я голосую за секс. Секс – це круто, секс – це здорово. І секс – це для всіх одружених. Велика кількість людей переживає питання стосунків, про яких не готово поговорити, а якісь питання страхів. Тому я якось відкриваю певні тематики, певні теми, на які можна дискутувати. Сергій розповідає, стати монахом вирішив у 2011 році. Тоді чоловікові було 20 років. Я зрозумів, що життя, яким я раніше жив, я не можу жити, воно мені не смакує. Ну, по-перше, я став християнином, я був з непрактикуючої родини, але якось самостійно, свідомо став християнином. Шукав, знаєте, такого справжнього чогось. Не традиційності. Мені традиційність не цікавила абсолютно. Мене цікавило справжнє таке життя у вірі. І я зрозумів, що ось такий мій шлях. Першим селищем, в якому служив священник, був Гніздичі в Львівської області. Там монах і вивчив українську мову. Я з російськомовної родини, хоч я говорив білоруською, але нормально в родині говорив постійно російською. Навколо мене завжди було російське. А мене одразу відправили в село. Там навколо всі говорили українською, причому такою. Українською, галицькою мовою. Бабці, жіночки, чоловіки, діти всі говорять навколо українською. За пару тижнів відбулася така дійсно ломка. Я відчув просто фізично, що щось відбувається. І потім якось примкнуло на один раз. І я зрозумів, що це якби вже моя мова. На сьогодні Сергій Гончаров відзняв близько сотні блогів. Найпопулярніше відео про те, як монах вчив українську мову, подивилися майже 100 тисяч людей. Окрім блогерства та богослужінь в церкві, Падре Серж організовує християнські зустрічі з молоддю. Ряса – це може для людей виглядати як формальність. Моїм завданням є проповідувати і говорити на тематику віри з людьми, які далекі від церкви. Коли людина, яка є далека від церкви, побачить людину в рясі, то для неї ця людина може бути розцінена якось неправильно. Тобто, як не знаю, людина, яка зараз буде щось там плести, в що сама не вірить. Тому я говорю звичайною мовою, мовою звичайних людей, і я стаю в образі звичайному. Тобто на мене можна сказати «ти». На мене не обов'язково казати «ви, отче, благословіть». На мене можна сказати «ти, Сергій, привіт». Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.